Екопарк «Долина вовків» уже став родзинкою Закарпаття та відомий далеко за межами області. В цьому місці проживають тварини, зібрані чи не з усього світу. А близько 2 місяців назад у сімейства верблюдів з'явилося поповнення. Оце пара верблюдів. Це маленьке народилось 2 місяці назад від цього Жори. Білої, як мама, вони рожаються або білі, або чорні. Ця крихітка отримала ім'я Зефірка, адже тваринка ніжна та дружелюбна. Зефірка тепер. Зефірка, мама Сніжинка, а тато Жора. Ну, він приїхав такий, був в дуже поганому стані, той Жора ледве відкормився. Маленький верблюд відразу став улюбленцем відвідувачів, хоч їх з початком війни і стало значно менше. Малюк зовсім не боїться фотокамери та почувається добре. По горбах видно. Коли горби отак уверх, то тоді все добре. Коли горби звисають у сторону, то тоді вже йому чогось не вистачає. Самка верблюда виношує дитинча більше 1 року і зазвичай народжує 1 верблюда вагою приблизно 40 кілограмів. До 1,5 року маля годують молоком, хоча з 6 місяців він починає їсти і рослинну їжу. Скільки в середньому живе верблюд? 60, кажуть, і 80 живе. Ну, це підвид бактеріан, це двогорбий верблюд, це не одногорбий, той, який в Африці. Цей більш адаптований до різних кліматичних умов. Він на літо повністю ліняє, такий як африканський, а на зиму в нього шерсть 30-40 см виростає, і ще й підшорсток. Крім сімейства двогорбих верблюдів, в екопарку живе чимало представників дикої природи. Адже це місце їх реабілітації та збереження. І навіть в умовах війни тварини потребують турботи та догляду. Навіть у такий час, в умовах війни, зараз, коли відвідувачів практично немає, те, що хтось по один зайде, це, я не знаю, на якийсь де живе овець там не хватить. Все це продовжує існувати у звичному режимі, так, як і існувало. Утримується все за власний кошт, як тут, так і там, навіть ще й розбудовується. Ну, надіємось всі, що це поскоріше все закінчиться і все буде добре. З часом кількість вихованців тут збільшується. Серед них і хижаки, і копитні. Та якщо раніше відвідувачів тут вистачало, то зараз в умовах війни від товариства людей тварини відпочивають. З хижаків залишилось без змін. Ті, хто народилися, були передані в інші зоопарки. Тобто, щоб хижаків не збільшувати, а копитні збільшилися. Те, що народилося, збільшилося і нові завозяться. Спілкування з тваринами – це своєрідний спосіб релаксації. Так, коли наблюдаєш, десь хтось прийде з цих частин України, східної, там, де війна, і батьки кажуть, що діти в перший раз посміялися. Тварини, вони знімають це все, стрес цей, морально якось забуваєш про все, з природою єднаєшся. Це так само, як кудись піти на природу з тваринами, ще якось і краще, бо енергетика від тварин переходить до людини позитивна. Ця родина приїхала до Закарпаття з Кривого Рогу. Я чула багато про це господарство, планували, але війна. Тому екскурсія сюди відмінилася свого часу, зараз при можливості приїхали сюди, тому що... Мабуть, не треба вже відкладувати на завтра те, що треба зробити сьогодні. Так взагалі дуже класно, дуже такі тварини, і дитині цікаво, я думаю. Та й нам також, дорослим. Не кожного дня бачиш оленя, тим більше у нас в Центральній Україні. Закарпаття сподобалося, люди прихистили нас, люди добрі, чуйні. Відвідувачі отримують масу позитиву від спілкування з тваринами, а діти мають приклад гуманного відношення до живих істот.